З нами Руслан Кошулинський, заступник голови Верховної Ради України у 2012-2014 роках. Доброго дня, раді вітати. Доброго дня. Пане Руслане, як загалом можна оцінити сьогоднішню подію і отримання Томосу для України в контексті внутрішньої зрілості українського православ'я? Отже, великий день, величний день, предсвятковий день. Я би трошки зняв ракурс, з яким ми зараз говорили. Знаєте, що мені зараз так трошки десь там різануло? А я не побачив загалом в таких повідомленнях, офіційних навіть повідомленнях, одного ім'я – Філарет. От людина, яка віддала практично все своє життя свідоме для того, щоб це відбулося. От вона так делікатно зараз так усунута з медійного повідомлення. От віддати треба належне саме цій людині. От в цей день саме вона призвела. Вона отримала анафему, всі гоніння, ніхто її не визнавав. Вона от своїм життям віддавала це. І я би говорив, що саме цю людину сьогодні треба згадувати як ту, яка вклала максимально, що може вкластися в православ'я, в отримання оцього документу. Тому оця постать, оця згадуваність, а в переддень Різдва, пам'ятати про таких людей є найнеобхідніше. Безумовно. Безумовно. Ну, подяка була хоча б на тій стадії, коли передувало, власне, все цьому процесу. Але от, бачите, передувало. Але от сам факт, коли вручення, ну, от ми майже не бачимо в медійному забезпеченні саме цю постать. Саме вона призвела до цього. Треба дати шану і ніколи не забувати саме цю людину. А от два слова буквально і перейдемо далі до інформації. Якої зараз буде роль тепер вже Філарета, як духовного наставника, про що сказав сам Епіфаній? А ви відповіли, це духовний наставник, він орієнтир, він має не дати зійти на манівці, він має вказувати напрямок, він його пройшов сам, він його пережив внутрішньо, і для нового настоятеля церкви це дуже великий взірець. Руслан Кошулинський, гість нашої студії. Пане Руслане, чи можна спрогнозувати, як далі розгортатиметься ця ситуація? Тому що у попередній годині у нас була гостею експерт з релігійної журналістики. Вона каже, для того, аби перейшли там із московського патріархату церкви і долучилися до Української православної церкви, потрібно близько року. Чи насправді цей процес, як ви прогнозуєте, буде таким швидким, чи він якось затягнеться в часі? Перше, дуже шкода, що все-таки так довго. Треба було максимально швидше це робити, а не в переддень виборчої кампанії. На превеликий жаль, воно чомусь підійшло саме вручення Томосу в передвиборчу кампанію, і ми війдемо в достатньо складний період наступного року, виборчий період, і намагатимуться максимально, я би говорив, про російські сили, про московські сили, загострювати ту ситуацію. І завдання влади максимально ефективно використати всі важелі, а влада має всі важелі для того, щоб у мирний спосіб. Зокрема, ну, як передавалися, наприклад, у власність Московській церкві лаври? Розпорядженням керівника Кабінету міністрів. Саме Янукович своїм розпорядженням передав, наприклад, Почаївську лавру. Тобто тут немає жодних якихось проблем для того, щоб влада могла спокійно, без застосування надлишкової якоїсь сили, перевірити законність, незаконність, отримання, захоплення земель. Тобто є всі механізми для того, щоб якісно, ефективно повернути, наприклад, у власність держави в святині, монастирі, які належать українській церкві, українській державі. І у такий самий спосіб забезпечити спокійний перехід, адже не секрет, що буде велике протистояння. А спокійно і мирно взагалі це можливо? Так. Це можливо, якщо влада застосує всі важелі, якщо їй буде до потреби. Отже, законний репресивний механізм. Репресивний? А як же? А закон і є репресивний механізм. Рішення є законне, його треба дотримуватися. Якщо ви не дотримуєтеся, значить ви порушуєте закон. А це рішення має лежати от виключно в площині Верховної Ради і Президента? Чи... У виключній площині законності. Якщо Верховна Рада, тобто український народ через своїх представників ухвалює закон, значить подобається мені, не подобається, я вимушений його виконувати. От, наприклад, я там не підтримував Порошенка на президента. Але я пішов служити в армію і підпорядковувався наказом Верховного Головнокомандувача. Бо це закон. Він є сьогодні тим законом. І Верховна Рада ухвалює такі рішення. І якщо мені не до подоби, я тоді приходжу в політику і ухвалюю, стаю депутатом-президентом і ухвалюю інший закон.
питання до Руслана Кошелинського. От чи може Росія на знак помсти посилити свою, наприклад, ескалацію на сході України або якісь агресивні дії ми побачимо в тому ж таки Азовському морі? Будь-що може робити Путін. Тобто незалежно, помста, не помста. Це так само, як вони захищали російськомовних, як так само, як вони там захищають Московську православну церкву. Тобто влазити в голову Путіна, чи це буде мотивацією, чи не мотивацією, це ну не наше завдання. Наше завдання бути потужною військовою країною і внутрішньо консолідованою для того, щоб уберегти себе від нападу ворога. А консолідація, єдина церква, так, це консолідація націй. Зауважу, що є така чітка формула максимального добробуту країни – це єдина мова, єдина церква. Угу. Оце є, ну, маєте приклад Польщі. От практично там Угорщини, такі країни, які активно, Чехії, класно, люди мають єдину церкву, єдину мову і єдину націю. Ось оце є формула ефективного добробуту країни. Додамо, Томос пришвидшить процес входження до єдиної української православної церкви інших парафій. Ось таке переконання в ефірі нашого телеканалу висловила експерт з релігійної журналістики Алла Бойко. Слухаємо далі. Тільки буде Томос, то зразу парафії почнуть переходити. Ви знаєте, тут же ще один момент. Вирішують не лише єпископи, вирішують не лише духовенство, священики, вирішують громада, люди. І якщо зараз людям будуть пояснювати, що, як, що робити, чому церква має бути українською, то певно, що люди будуть, ну, скажімо так, впливати, тиснути на священників. І я думаю, що цей процес пришвидшиться дуже-дуже сильно. До Православної церкви України перейшли понад 40 парафій Української Православної церкви Московського патріархату. Найбільше таких громад у Вінницькій області. Це пов'язують із впливом очільника Вінницької єпархії митрополита Симеона, учасника Об'єднавчого собору, який на виборах предстоятеля ПЦУ зайняв друге місце. Крім цього, про перехід до Православної церкви України заявили окремі парафії з Дніпропетровської, Закарпатської, Волинської, Київської, Львівської, Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької областей. Зазначимо, що загалом до УПЦМП належать понад 12 тисяч парафій. Руслан Кошелинський у нашій студії. Пане Руслане, от подія насправді історична і в значенні духовного, і культурного, і з точки зору національної духовної єдності. Але це питання доволі активізувалося напередодні виборів. Чи можна ці процеси тут пов'язувати? У 2005 році вперше звернувся Олег Тягнибок як народний депутат до Міністерства юстиції з запитом щодо перейменування Московської церкви в Російську православну церкву. Це було ще в 2014 році і на початку 2018 року. Тобто ми зверталися і максимально педалювали це питання. Пам'ятаєте вислів Бісмарка? Війни виграють не військові, а вчитель в школі і священник в церкві. І зауважте, там, де була українська церква, українська школа, немає війни зараз. А там, де, власне, було зовсім інакші, які мали стосунок до Московії, там є військові дії. Отож, нам вкрай було необхідно максимально давно вже розпочати цей процес. Але чому він так відбувся? Чи це є регламент, ну, скажімо, ну, Стамбула? Ну, але ж цей процес започатковував ще за часів Ющенка. Безумовно, в 2005 році прикинув. Саме так. І Порошенко в той час був секретарем Ради національної безпеки. Тобто він знав цей процес, він розумів цей процес. Чи це його внутрішнє переконання, чи це його кроки для того, щоб отримати якісь дивіденди? Давайте відкладемо на, скажімо, на його особисті, моральні, там, етичні моменти. Добре, тоді прогноз. Чи буде, власне, піар ось на такій невластивій темі? Він де-факто чи де-юре? Тобто він і так є. Ну, що будемо приховувати? Ні. Так, окей. Є якісь моменти, але я на початку зразу нашої розмови нагадав, що людина, яка спричинилася до цього, сьогодні чомусь практично забрана з медійного простору. Це Філарет. Оцій людині треба віддати належне. Зійдеться все.
От можна забутися, ми будемо навіть не пам'ятати через 10 років, який там був президент і хто це робив. Але Філарет залишиться як людина, яка була в джерел цього кроку. Ось що треба не забувати. Зрозуміло, давайте трішки деталізуємо. Отже, помісними церквами називають автокефальні, автономні або самоврядні церкви. Дотепер у світі існувало 15 автокефальних церков. Найвідоміша – Константинопольська. Вона є першою за честю серед усіх незалежних помісних церков. Православна церква України стане 16-ю. Автономні церкви відрізняються від автокефальних тим, що їх предстоятель після обрання має бути затверджений патріархом однієї з автокефальних церков. Існує 6 автономних помісних церков – Синайська, Фінляндська, Японська, Китайська, Естонська та Кримська. Самоврядні ж церкви не мають канонічного статусу автономії із внесенням у диптих. Вони мають статус самокеровані або із правами широкої автономії та є частинами Константинопольського, Московського і Антиохійського патріархатів. Таких церков 9. Найвідоміші – Свята Гора Афон належить до Константинопольського патріархату та Українська православна церква Московського патріархату. Пане Руслане, от нас держава і церква мають бути абсолютно віддільними. Але тут ми побачили в питанні Томосу активізацію і президента, і Верховної Ради, і побачили делегацію ось у Стамбулі. Загалом, наскільки от активізація політична цього питання, вона сприяла пришвидшенню отримання Томосу? Звісно, річ, якщо консолідація суспільства, зокрема, а парламент це є, відзеркалення суспільства. Тобто вони є у відповідності до закону про Верховну Раду, про народного депутата, вони є представниками українського народу. Якщо вони ухвалюють рішення, значить вони наберуть на себе право представляти український народ. Отож, це з 1689 року ми не мали своєї церкви. Отож, якщо українці через своїх представників ухвалюють такі рішення, тут воно не могло бути аж занадто політизовано. Так, це є крок, є правильний крок. Ми відтворили свою справедливість і ми рухаємося далі. Тобто, в будь-якому випадку, тема безпрограшна, знову ж таки, для чинної влади. Ну, чи це дає нагоду? Ну, якщо вони вважають, що на цьому вони будуть мати якісь дивіденди, ну, це їхнє право так вважати, або їхні політтехнологи так вважають. Чи це достатньо буде? Дозвольте, дочекаємося до 31 березня. Почекаємо.